Сьогодні я зустрінуся із дуже цікавою людиною, активістом та політичним діячем. У 22 роки він вже очолював молодіжне крило радикальної партії, у 23 його було визнано найкращим молодим політиком року, а зараз у 24 роки він вже є радником міністра фінансів України. Це Ігор Білов. Дивися, буде цікаво. Але спершу підпишися на канал та постав вподобайку. Мені буде дуже приємно. Всі двері мені відкриті. Ти від кого? Від Ахметова, Коломойського. І Соросом я, до речі, такі люди, коли бачили мій вік, 20 років, але він не балотується, я не буду з тобою голосувати. Лише через вік. Я із дитинства, наприклад, не відчував такого якогось сімейного тепла. Ігоре, найперше вітаю тебе з новою посадою радника міністра фінансів України у твої 24 роки. Це дуже круто. Дякую велике. Я ніде не бачила твоїх коментарів з приводу програшу радикальної партії на виборах. Я за тобою слідкувала у той час у Фейсбуці. Ти був досить активний, вирішував конкретні проблеми киян на місцях і був досить активний у інформаційній сфері. Що завадило виграти? На жаль, така політична конкуренція, яка склалася на окрузі. Разом з моєю командою ми пішли на виборчий округ. Тобто я, як зараз пам'ятаю, кожного дня впродовж 2 місяців ми були на виборчому округу. Тобто я навчався у Шевченківському районі, я жив у гуртожитку в Шевченківському районі. Знав дуже багато мешканців, але, на жаль, тренд «Слуги народу» і популізм багатьох політиків і моїх конкурентів, вони вирішили і зробили свою справу. Чи вважаєш ти Олега Ляшка як ідеолога партії основним винуватцем програшу? Ні. Ні. Тобто це просто зайшла нова сила, «Слуга народу» і просто витіснила вас? Ну, радикальна партія, вона має назву «Радикальна партія Олега Ляшка». Тобто, ну, взагалі сама партія базувалася і зараз наразі базується на авторитеті Олега Валерійовича Ляшка. Тобто політична партія має ім'я її лідера, і весь взагалі рейтинг будується на авторитеті Олега Ляшка. Тобто, хто, наприклад, кому не подобається, наприклад, Олег Ляшко зі своєю командою, він не піде, не проголосує або не приєднається до політичної сили. До речі, а розкажи, що конкретно ти зробив для киян, для міста і для країни за час перебування в партії, конкретно за час виборчої кампанії? Ну, я б розділяв взагалі от виборчу кампанію і взагалі процес, коли я працював і був членом радикальної партії. Тобто, коли я очолював молодіжне крило у парламентській фракції, тобто ми разом з Дмитро Ліньком ми об'їздили майже всю Україну. Тобто, взагалі наша основна ідеологія була про те, що потрібно дати молоді шанс, потрібно долучити молоді до політики. Ну, а що корисного саме? Ну, наприклад, оці наші законопроекти, які були стосовно житла, освіти і взагалі працевлаштування для молоді. Тут у нас були цілі ініціативи, цілі програми, які ми втілювали в багатьох містах України. Тобто, наприклад, якщо ми будемо брати працевлаштування, в Кропивницькому була розроблена ціла програма для працевлаштування молодих взагалі студентів, молодих людей, які можуть знайти собі роботу і працевлаштуватися. Є якісь дані, вона допомогла? Ти знаєш, що вона тому допомогла? Хтось вже так, вона втілилася? Звичайно, тобто є взагалі ціла статистика по Україні. Тобто вона була дуже розвинута по Україні. Але, на жаль, коли ми програли вибори, звичайно, що програма зупинилася, тому що втратили трибуну в Верховній Раді України. Але, наскільки мені відомо, багато людей користувалося. Тобто ми багато де взагалі були в університетах в Україні і в коледжах були, і в різних навчальних закладах. То багато дякували людей за неї, багато взагалі нею цікавилися. Також були багато законопроєктів про житло. Я сам взагалі стикуюся з такою проблемою. Також я не киянин, я приїхав навчатися до Києва 6 років назад, приїхав з Миколаєва. І найголовніше взагалі було для молодої людини, яка приїжджає до столиці, але або навіть взагалі для молодої сім'ї, яка починає жити самостійно. Це житло. Тобто, як його, наприклад, придбати, або, наприклад, як його взагалі взяти в оренду, наприклад, якщо ціни дуже великі у столиці. Тобто, у нас були також про доступну іпотеку для молодих сімей, відповідні льготи для купівлі, також, які презентували у Верховній Раді, і у містах, і багато ми ходили на трибунах у різних органах виконавчої влади. Тобто ми добувалися цієї програми. Також, як хочу сказати, ви добилися цих пільг? Ну, звичайно, що, наприклад, стосовно доступного житла, це ціна, ціла така корупційна схема.
Тобто, звичайно, що ми її втілювали, але у фракції було 22 депутати. Її неможливо було втілити. Але амбіції були, нас підтримували люди. Стосовно, наприклад, останнього, це, ну, звичайно, це боротьба з корупцією. Тобто, я зараз читаю багато в Фейсбуці про того, про те, наприклад, що корупціонери зробили там те. Я хочу привести приклад, наприклад, коли ми почали боротьбу проти «Укравтодору», коли я приходив зі своєю командою до «Укравтодору», ми публічно показували документи зі схемами, які були. Ніхто про це абсолютно не вірив. Всі казали, наприклад, ні, це політичне якесь замовлення, все. Тобто ми приходили, ми добувалися звільнення, ми добувалися того, щоб голова «Укравтодору», його заступники взагалі дали звіт про те, щоб був проведений аудит. Ніхто не вірив, навіть на мене завели кримінальну справу за дії під «Укравтодором». Тобто пройшов зараз час, що ми зараз бачимо, що кримінальна справа закрита, тому що немає ніяких доказів моєї хуліганської поведінки. А Славомір Новак, колишній очільник «Укравтодору», він зараз сидить у в'язниці, тому що він був затриманий польськими антикорупційними органами. Тобто, ну, це також є результат, про який ми можемо дійсно сказати. Про те, що, ну, ми ж казали, що він корупціонер. Ми відкрито приходили і до правоохоронних органів, і до структур. Ми зверталися абсолютно до всіх з відкритими даними про те, скільки людина краде, як вона відмиває кошти. І так було не тільки про Новака, так було і про Коболєва, і багато взагалі чиновників, які зараз досі залишилися на своїх посадах. До речі, на тебе ж було скоєно напад, це після акції біля «Укравтодору»? Ну, у нас взагалі було багато акцій, які, ну, серед яких ми нажили, я особисто нажив собі багато ворогів. Тобто, ну, я навіть вчора дивився про те, наприклад, і також пішла вже критика, чому ми не призначили взагалі, і що потрібно вже займатися мною СБУ. Але, як ви бачите, тобто, ну, правоохоронні органи, вони взагалі що шукали, вони нічого ніколи не могли. А нападників, до речі, знайшли? Ну, я навіть не сподівався, що їх будуть шукати і що їх взагалі знайдуть. До речі, повернемося до виборчої кампанії. Це річ не дешева. Де ти взяв гроші на неї? Ну, стосовно, наприклад, взносу, який був для того, щоб піти на вибори, його повністю зробила політична партія. Стосовно іншої діяльності, тобто в мене взагалі було на окрузі, я зараз скажу точні цифри, в мене було 20 прапорів, 5 банерів і одна палатка в мене була. Все. Тобто, дійсно, те, що було про те, що дуже багато людей зі мною, яких працювало. Тобто, жодна людина не отримувала за це ні копійки. Тобто, була команда, були мої друзі, родичі, які взагалі підтримували. Тобто, і я кожного дня, я пам'ятаю, що о 6 ранку я кожного дня прокидався, їхав на округ, ми ставили палатки. Тобто, це, власне, ініціатива і плюс ще партійні внески ви на це витрачали, так? Чи? Ну, так, там були суми невелика, там була близько 20. А скільки конкретно? Ну, близько 20 тисяч гривень. Тобто, в мене не було жодного білборда, в мене не було жодного спостерігача на виборах, в мене не було сітки на виборах. Тобто, і сітка також, яка була на виборах по моєму окрузі. Тобто, ми також на це реагували. Тобто, дійсно, про те, що ми взагалі тим, чим ми відрізнялися від інших кандидатів, тому що ми діяли дуже оперативно. Наприклад, якщо усіх інших людей, які так, в них є гроші, але в них жодної немає команди. Вони готові продатися за 2 копійки будь-кому. Тобто ми про те, що був дух, був ідея, ми дійсно могли працювати. І як бачимо потім, що були рейтинги попередні, були навіть рейтинги від букмекерів, які ставляться завжди на київські вибори. Тобто в мене було 4-те місце. Звичайно, що за допомогою фальсифікації, за допомогою того, що користувався тим, що я не мав спостерігачів на виборів, я зайняв 10-те місце. Але ми дійсно бачили попередні рейтинги. Тобто, і зараз ми можемо також розуміти про те, що, ну, такий розрив між 4-м і 10-м місцем, ну, він неможливий. Навіть у статистичній похибці це дуже великий. А от все-таки ви з командою стільки багато сил потратили на це. Наскільки великим було твоє розчарування, коли ви програли? Чи ти взагалі не розчарувався? Ну, звичайно, тобто, ну, мені тоді було 23 роки, і я розумів про те, що я багато чого не розумію. Тобто, наприклад, я жертвував особисто усім, що, наприклад, що було. Тобто, у свої молоді роки я там не ходив, не розважався. Тобто, наприклад, також особистим життям, сімейним життям я постійно жертвував. Тобто, я постійно працював. І я також, наприклад, пригадую про те, що от за 2 місяці на окрузі, тобто, я ні разу, наприклад, не пішов ніде не погуляти. Тобто, в мене взагалі постійна робота була. І потім я бачу результати, і дійсно, ну, я не розумів, через що такі результати. Тобто, я багато спілкувався з людьми, були кожного дня зустрічі. Тобто, я особисто прокидався 6 ранку, ми їхали, ставили
агітаційні матеріали. Угу. Потім я вже вечором вночі ми їхали на офіс, тобто робили нову агітаційні програми, тобто ходили їх розносили постійно, але потім побачив результати і ну, зрозумів про те, що тут щось не те. Угу. Ну, була така пекельна робота проведена, а тут ну, немає тієї віддачі, так? Так, звичайно, що були різні люди. Тобто, наприклад, усі бачили про те, що в мене кампанія була дуже чиста, до неї були залучені дуже багато людей. І mm-hmm. люди дійсно переговували абсолютно по-різному. Тобто, наприклад, були такі люди, коли бачили мій вік, і вони казали, наприклад, іди там, іди попрацюй. Так я їм казав про те, що в мене було написано про те, що я працював 15 років. Тобто я в 16 років в мене була технічна освіта, яка mm-hmm. я отримав на заводі в Миколаїві. Потім, наприклад, коли я їм про це кажу, вони мені кажуть, іди, наприклад, в АТО. Я говорю, я був також в АТО. То вони мені кажуть, іди, наприклад, навчаюся. Я говорю, я навчаюся, я студент магістратури юридичного факультету. Мені далі питають, наприклад, що ти зробив там для країни. Я кажу про те, що мене взагалі нагородив Кабінет міністрів України за особливі досягнення. Ну все, тобто якось догодити взагалі неможливо. Деяких просто, мабуть, не складається в голові, що така молода людина може бути настільки активною і працювати, і щось ще корисне для країни робити. Ну ось, я пам'ятаю випадки дійсно, коли я спілкувався з жителями, і мені, наприклад, жіночка каже про те, що 23 роки, в моєму сину 23 роки, але він не балотується, я не буду з тебе голосувати. Бо, наприклад, лише так, через вік. Лише через вік. Також, наприклад, пам'ятаю, коли також це була жінка, яка також казала, вона побачила мій вік і також каже, що я не буду голосувати, ти надто молодий. Я говорю, а в чому різниця? Ну, там і є... при цьому люди хочуть бачити нові обличчя у владі. Ну, наприклад, стосовно нових облич, mm-hmm. я з цим не згоден. Ну, наприклад, якщо ти нове обличчя, не означає, що ти гарний фахівець, гарний менеджер, mm-hmm. гарний, наприклад, економіст, юрист. Тобто гарне обличчя, ну, це не є показником. Найголовніше, нехай це буде старе обличчя, але, наприклад, якщо це чесна людина, вона не займається корупцією, вона дійсно щось робить для країни, вона хоче розвиватися, і вона дійсно до цього прагнує. Чому, наприклад, не можна її обрати? Чому, наприклад, потрібно вибирати невідомо кого? Наприклад, взагалі через якусь заявку в інтернеті, тобто брати до Верховної Ради України, це ненормально і це взагалі неадекватно. Не зрозуміло, що це за людина. Тобто я коли був на окрузі, то в нас виграла кандидатка від «Слуги народу», вона жодного разу не виступила на окрузі. Тобто угу. зараз пройшов рік, її жодного разу не було. Хоча я пам'ятаю субвенції, бюджет. Все буде, все класно. Людина навіть не відкрила свою приймальню. Вона не зробила абсолютно нічого. І зараз можна запитати кожного, і, наприклад, кожного жителя України, я б навіть би сказав, про мажоритарщика, наприклад, які зі «Слуги народу», яких виграв вибори. Взагалі ніякої жодної роботи немає. Були пусті обіцянки, наприклад, повибирали. Також, ну, це не зовсім розумно, наприклад. Я пам'ятаю, я розумію, наприклад, коли можна голосувати за президента, наприклад, за політичну партію, але, наприклад, коли ви обираєте кандидата від по виборчому округу, наприклад, від свого міста, району, селища, ви повинні, щоб ви знали людину. Як таке може бути, наприклад, що людина, яка приїхала 2 місяці назад, наприклад, в Закарпаття, поїхала в Харків, там бо були вибори, виграли mm-hmm. вибори і все. Потім їхала, навіть взагалі не було. Ну так. А людина, яка трудилася кожного дня, вона просто залишилася аутсайдером. Ну, звичайно, mm-hmm. потрібно найголовніше працювати. Наприклад. Чи вважаєш ти це несправедливим? Ну, після того, коли відбувся програш на виборах, так. Тобто я вже про це казав, наприклад, про те, що в один день я був наймолодшим кандидатом до Верховної Ради mm-hmm. в Україні. Очолював молодіжний напрямок парламентській фракції, а вже наступний день ну, програв вибори, фракція не проходить до парламенту. І що робити? Потрібно починати все спочатку. Хоча... А от, до речі, в який момент ти зрозумів, що потрібно піти з радикальної партії? Вже після виборів. Тобто, наприклад... Одразу? Чи ти ще переосмислював якийсь час ці всі події? Стосовно, наприклад, радикальної партії, хочу, по-перше, сказати, що я дуже вдячний за той досвід, який він взагалі був мною отриманий, за те, що була можливість взагалі, щоб і команда в нас формувалася, те, що ми дуже багато чого навчилися. Наприклад, коли також я отримав радника міністра, і я спілкувався з Дмитром Ліньком, який дізнався перший про це, тому що я з ним радився. Тому що я дуже високо ціную, наприклад, зараз вже, коли я там був кандидатом до Верховної Ради, вже маю якийсь досвід. Але 4 роки тому, наприклад, коли я написав у Фейсбуці про те, що я студент, я хочу долучитися до політики, і ми з ним зустрічаємося, він мені каже, давай на ти з тобою, і все, ми починаємо працювати. Ну, це дійсно заслуговує поваги.
А чому ти не захотів далі рухатися з радикальною партією? Ну, через сімейні обставини, можна так сказати. Тобто там були і особисті моменти, тобто це було вже після виборів. Тобто я, наприклад, нічого, наприклад, не кажу про радикальну партію Брудного, тому що, по-перше, це не буде неправильно, по-друге, це немає за що. Угу. Тобто це було вже після виборів, тобто це було правильно, але коли вже пройшли вибори, коли, наприклад, вже всі отримали результат, і я обміркував це рішення і вирішив про те, що потрібно вийти. Все-таки це через те, що ви програли вибори, чи ти не хотів просто у колективі залишатися? Ні, це абсолютно не зв'язано з тим, чому ми програли вибори. Наприклад, якщо б ми програли вибори, вже дійсно був такий спірний момент, тому що радикальна партія була останнім за відсотками, яка не війшла до парламенту. Тобто залишилося дуже мало, точніше перша, яка не війшла до парламенту. Тобто, наприклад, якщо б я хотів, би для мене була б важлива якась політична позиція, я б перед виборами почав би кричати, що я за Зеленського, про те, що я не хочу. Хоча така можливість була, тому що ми дійсно пам'ятаємо протистояння Олега Валерійовича і Зеленського. Але я цього не зробив, тобто я пішов під прапором радикальної партії на виборчий округ. Тобто, і вже після виборів, звичайно, коли діяльність зупинилася, коли пройшов вже час, я осмислив і подумав про те, що потрібно рухатися далі. Трошки привідкрий, ти так таємно сказав через сімейні обставини, ти можеш трошки привідкрити завісу і хоча б натякнути, що це таке? Ну, я не хочу просто обговорювати позицію, взагалі, яка ось так склалася. Я можу сказати про те, що я досі спілкуюся з багатьма людьми, які є у радикальній партії. Тобто немає ніякої жодної образи, немає ніякого, наприклад, конфлікту. Але просто от ми почали розпрацювати в різних, наприклад, в різному ркусі. А що сталося з молодіжним крилом після твого виходу? Ну, я наскільки знаю, що ідея залишилася, тому що, наприклад, тоді ми її тоді створили, вона брала фантастичних таких обертів. Я думаю, що ідею ми започаткували, і вона буде існувати досі, зрозуміло. А хто там зараз головний? Я думаю, що Дмитро Лінько, який взагалі також є співзасновником молодіжного крила радикальної партії, який також за його допомогою створилася молодіжна крила радикальної партії. Я думаю, що він і далі буде їм займатися, оскільки він має дуже значний авторитет серед молодого покоління. А от чим ти займався після виборів? Можливо, як зараз модно казати, ти впав у прокрастинацію або, ну, простіше, нічого не робив, чи одразу почав активно іншим уже займатися? Ну, от коли закінчилися вибори, я от думав про те, що всі двері мені відкриті. Тобто я такий вже досвід маю дуже величезний, що я взагалі можу зробити вже все, що, наприклад, є. Що, ну, в 23 роки балотувався до Верховної Ради, у 20 років потрапив в політику, 19 нагороджений Кабінетом міністрів України. Тобто 21-го пройшли вибори, 22-го вибори закінчилися. Десь тиждень я походив з такою думкою, потім вже зрозумів, що потрібно шукати якусь роботу. Угу. Працював в юридичній сфері, тобто сфері трудового та кримінального права, оскільки я за освітою юрист і маю досить гарні знання, оскільки, наприклад, я маю наукові роботи, всі галузь права. Але дуже скоро я розумів, що це не моє, що це мені все взагалі не подобається, що я не хочу тут працювати в цій сфері. Тобі там просто нудно було, так? Так, можна і так сказати. Я захотів на державну службу, тобто дуже багато вакансій, взагалі, на які я подавався. І я завжди складав, от, наприклад, тести там, на максимальний рівень, практичні завдання також на максимальний рівень. Проходив гарну співбесіду, відповідав на всі питання, але потім отримав відмову. Можливо, наприклад, через те, що через мою політичну позицію, але я згоден так вважати, що оскільки були такі ось факти про те, що конкурс на державну службу, який зараз проводиться, ну, вони не є ефективними, вони не є взагалі прозорими. Тобто, наприклад, якщо людина хоче, наприклад, отримати якусь високу посаду за результатами тестів, це неможливо. В мене також були такі думки про те, що таке можна зробити, про те, що є соціальний ліфт, соціального ліфта зараз взагалі немає. Це абсолютно невірна інформація про те, що взагалі таке можна бути і таке взагалі може відбуватися. І тоді ти пішов іншим шляхом і ти напряму вийшов на міністра фінансів України. Так. А як ти це зробив? Я написав йому повідомлення в Фейсбуці. Ну, це дійсно так було, і я пам'ятаю взагалі ось ситуацію, яка була з Дмитром Ліньком. Також мені було тоді 19 років, і, ну, я приїхав до Києва, тобто я не знав взагалі, що мені робити. Тобто я жив в гуртожитку,
І ну, взагалі, от я побачив, що ну, як живуть взагалі люди в столиці. Це було ну, різне життя, наприклад, з того міста, там, де жив я, і як зараз, наприклад, живе столиця. Тобто я навчався в гарному університеті, який був такий от різний соціальний рівень. Там у Миколаєві навчався. Тут вже в Києві навчався. А чому ти переїхав? Чому вирішив переїхати до Києва? Мені сподобалась просто взагалі ідея. Тобто я навчався, тобто в 18 років мені було, я займався спортом і отримував технічну освіту. Тобто я взагалі нічого не бачив, крім, наприклад, невеликого міста, де ну, зовсім інше таке розуміння життя, яке є. І я приїхав в Київ зі своїм товаришем, мені тут дійсно сподобалося. Тобто я відмовився абсолютно від усього. Тобто я взагалі, наприклад, не знав ні історії, ні українську мову. Я почав навчатися, я вивчав особисто, тобто, наприклад, тому що там, де я навчався, там такого навчання не було. Тебе були якісь гроші, коли ти сюди переїхав? І взагалі ти з багатої сім'ї? Ну, звичайно, що грошей ніяких не було. Тобто, в мене в сім'ї ну, одна мати, яка я вже допомагаю своїй матері. І тобто я пам'ятаю, коли, наприклад, я приїхав до Києва, я розумів про те, ну, що потрібно взагалі на що жити. Тому що ну, немає ніяких знайомств, є університет, але не взагалі що, наприклад, робити. Тобто тобі 18 років, ти хочеш десь погуляти, ти хочеш познайомитися з якусь дівчину, але ну, немає можливості. Тобто я пам'ятаю, як зараз, що днем я навчався, а вночі я працював, тобто я приходив після нічної зміни. А ким ти працював? Я пам'ятаю, що ми працювали з хлопцями на ігрових автоматах. А ким? Ну, як? Я просто не уявляю. Ми працювали там в охороні. А як платили? Добре там чи ні? Ну, тоді, наприклад, я пам'ятаю, як зараз, тобто там було 600 гривень за ніч. І ну, для мене це були дуже великі гроші. Тому що от я розумів, що, наприклад, я, якщо зараз гроші не отримую, ну, в мене я не зможу їх, наприклад, десь попросити, тобто ну, взагалі нічого не буде. Тобто, звичайно, що я йшов тоді, мені це подобалося, і ну, я намагався якось розвиватися, тому що ну, іншого просто вибору не було взагалі абсолютного. І тоді ти вже мамі почав допомагати з того часу? Так. А як ти прийшов у політику? Ти собі навчався на юриспруденції, так? Вночі щось заробляв. А навіщо тобі політика? Ну, мені сподобалася просто публічна діяльність. Тобто я почав взагалі дуже випадково займатися громадською діяльністю в університеті. Тобто різні благодійні акції, різні громадські акції, які ми проводили, мені дійсно захотілося до політики. Тому що я, ну, я, чесно, не розумів взагалі, що це таке. Тобто я пам'ятаю, що я звільнився вже з тої роботи, тому що ну, я вже просто не міг, тому що я почав, ну, була вже дуже велика втома, тому що зранку я йшов на пари, вночі я йшов на роботу, спав я також, ну, майже не спав, бо там якось міг на навчанні поспати, якщо був перед навчанням, або вже там вже після. А як, почекай, а як же ти тоді заробляв? Ти покинув роботу, почав займатися громадською діяльністю. Так. А жив на що? Так, тобто це був той період, наприклад, коли я вже зацікавився політикою. Тобто я отак відкрив список, як зараз пам'ятаю, депутатів, які є у Верховній Раді, і просто почав їм писати у Фейсбук про те, що мені це цікаво, я хочу допомагати, і я хочу також навчитися, зустрітися з Дмитром Ліньком. А, до речі, а багато з них відповіло? Ну, я можу так сказати про те, що, наприклад, я зараз отримую повідомлення в Фейсбуці від людей, які зараз молодші на мене, про те, що вони хочуть також чогось досягти. Вони хочуть тоді політику. Ти написав багатьом депутатам, всі з них відповіли тобі на тоді відповідало багато. І я пам'ятаю, що зараз, наприклад, що тоді люди були, які були значно авторитетніші, значно багатіші, значно відомі, і вони відповідали, і я з ними зустрічався. На жаль, те, що ми зараз бачимо, про те, що мені пишуть там якісь студенти, про те, що ну, ті молоді депутати, які обіцяли золоті гори, вони не відповідають особливо, ну, взагалі, тобто вони повністю ігнорують. Хоча, ну, наприклад, моє особисте ставлення до них про те, що ну, людина вона повинна, наприклад, якщо вона щось в неї є, вони потрібно, щоб вона на це заробила. Тобто, наприклад, своєю працею, тобто людина, наприклад, вона працює, вона досягає. Те, що, наприклад, ми зараз бачимо про те, що людина, яка жодного разу не була в політиці, вона зараз вирішує якісь питання і щось намагається з себе формувати. Ну, мені смішно, коли, наприклад, таке бачу, тому що я знав цю людину до того, як вона стала, наприклад, там якимось державним чиновником або народним депутатом. Тобто, ну, людина нічого абсолютно себе не представляла.
просто з якої сміялися, і вона сама про це зрозуміла. Тобто людина, наприклад, яку дійсно вона нічого про це не розуміє. Тобто, і зараз вона щось, ну я там зараз забачу, наприклад, в Фейсбуці про те, які і якісь там плани грандіозні, потім ну зрозуміло, що нічого там не виходить, і це ламається. Але людина так щось пише себе, наприклад. Якийсь там статус у себе почула. Мені здається, що пересічні українці не можуть собі от такого навіть і уявити. От ти написав у Фейсбуці і вже тебе взяли в політичну партію, і вже ти з міністром фінансів зустрівся. А от є така взагалі думка, що всі молоді політики отримають посади за квотами олігархів. Ахметова, Коломойського, Сороса. Ти від кого? Від Ахметова, Коломойського. Також мене, ну також і Соросом, я, до речі, тільки що після зустрічі з Соросом, вони всі мене фінансують. Одразу від усіх. Так, звичайно, що я повністю шуткую про олігархів, але з мого життя можна також побачити, що, наприклад, що я не є тим кандидатом, і, наприклад, тим взагалі людиною, яку хтось, наприклад, фінансує. Тобто я взагалі відкрито кажу, наприклад, про ті політичні партії, про тих політиків, які ну, роблять якусь дурню. Повернемося до Сергія Марченка. Я так зрозуміла, що він досить досвідчений політик. Як ти зміг його переконати, що ти саме та людина, яка потрібна в його команді? Ми списалися в Фейсбуці, тобто ми потім познайомилися з ним особисто на зустрічі. Я також дуже вдячний за те, що на міністра фінансів він знайшов час і зустрівся зі мною. Я йому розповів про свою біографію, про те, чим взагалі я займався, про те, ну, чого взагалі я досягав у своєму житті. І під час другої зустрічі я йому сказав про те, що ну, я хочу працювати з вами. Тобто, наприклад, я не зможу піти і, наприклад, у Мінфін якимось спеціалістом, але, наприклад, радником, то, наприклад, з відповідних питань я можу працювати. Тобто, я як менеджер, я можу налагоджувати роботу, тобто робити її системною. Тобто, і, ну, я взагалі, от, і тоді, коли я балотувався, тобто я був чесна людина, то я завжди відкрито все казав. Тоді що буде входити до твоїх службових обов'язків? Ти будеш якісь нові ідеї давати, чи ти будеш менеджментом займатися? І менеджментом, і нові ідеї буду давати. А як тоді проходила співбесіда все-таки? Співбесіда була особиста з міністром фінансів. Тобто, і... ну, а що він тебе питав? Чи просто ти розповів про себе і що сказав, що в тебе великий потенціал, чи він питав в тебе щось конкретно, про якісь ідеї вже? Я розповів взагалі от про кар'єрний шлях і чимось взагалі. От, ну, я зіштовхнувся у своїй політичній діяльності, громадській діяльності і в сфері юриспруденції, які є. Тобто я пам'ятаю, що перед зустрічі, звичайно, що я підготувався до зустрічі. Тобто я вивчив і законодавство, яке стосується Міністерства фінансів України, і повністю структуру я вивчив. Тобто я прийшов, розказав про це. Я продивився інтерв'ю, наприклад, яке давав Сергій Марченко, щоб я взагалі зрозумів, що це за людина, яка він ідеологічна позиція. Тобто я чув ще за нього, коли він працював на іншій посаді. Тобто, ну, я знаю, що це авторитетна людина, яка не є політиком, тобто вона є державним службовцем. Зараз багатьох українців дратують високі зарплати чиновників. Ти на громадських засадах? Так, чи на громадських засадах. На громадських. Так. А звідки тоді гроші на твою діяльність? Ну, про те, що я зараз не є державним службовцем, я можу займатися бізнесом. Тобто в мене паралельно є бізнес, який функціонує, з якого можу заробляти гроші. Розкажеш трошки про нього? Ну, на жаль, ні, про те, що завдяки своїй політичній діяльності в мене ну, от є багато таких ось недругів, які, ну, як я не можу про це поговорити про це публічно. Давно він у тебе вже? Після того, як я пішов з політичної арени. Тобто відносно недавно ти розпочав? Ну, звичайно, що я зрозумів про те, що потрібно щось робити, тому що немає фінансування. Тобто, ага. Наприклад, звичайно, що я отримував заробітну плату з політичної партії, це було все офіційно, оскільки, наприклад, політична партія мала своє фінансування. Що, наприклад, робити потім, оскільки тобі 23 роки, ти залишився без роботи, ти абсолютно не знаєш, наприклад, куди йти. Хоча в тебе є дуже гарний досвід, в тебе є досвід роботи на керівних посадах. Тобто, і, ну, ти можеш, але, ну, наприклад, так, як влаштовано в нас країні, це заробити неможливо. А якого масштабу в тебе бізнес маленький? В тебе є партнери якісь, чи ти головний там? Ну, він маленький, в мене, звичайно, що є партнери. Але, наприклад, можу так сказати про те, що, наприклад, жити одному, це, наприклад, що я зараз, наприклад, не там маю сім'ї, думаю, мені вистачає. Звичайно, що, наприклад, я там не їжджу на Мальдіви,
не катаюся на перенж-роверах, тобто, але, наприклад, ну, 24 роки мені вистачає. А наскільки важко його відкрити тоді? В Україні дуже важко. Без корупції обходилося? Чи ти повинен був занести якийсь хабар? Тут не було повністю корупції, тобто, ну, це ж не було жодних відкатів. І про те, що він вже з'явився після того, коли, ну, повністю оновилася вся державна влада в Україні, яка була. Тобто, ну, якщо, наприклад, я б хотів, я б не міг би нікому його занести. Ну, я, звичайно, не хотів, але в мене навіть не було такої можливості це зробити. Ти довго вирішував, якою сферою саме в бізнесі зайнятися? Чи ця ідея вже була давно? Ця ідея вже була давно. І втілив ти тільки після... Ну, звичайно, про те, що я повністю звик віддаватися до своєї діяльності, до своєї роботи. Наприклад, таке, що я це роблю дійсно добре. Наприклад, можна привести також до прикладу, що коли я вже пішов з партії, я пам'ятаю, у вересні, як зараз пам'ятаю, 28 вересня був конкурс до Державного бюро розслідувань. Mm-hmm. То я подав документи, я вивчив за 2 місяці все просто на максимум. Тобто, наприклад, я знав всі вже все законодавство, яке там було. Тобто я набрав, я дивився, скільки набрав. Тобто я набрав я проходив конкурс на оперативних працівників, а по результатам своїх, тобто, в мене були такі результати, які отримували, ну, кандидати на голову Державного бюро розслідувань. Тобто я задав і теоретичні питання, і практичні питання, хоча я не мав досвіду оперативної роботи взагалі і, ну, досвіду на державній службі. Тобто я пішов також на співбесіду. І прийшов співбесіду ще в 2019 році, але, ну, набору також досі немає. Тобто конкурс зупинили. А ти вже розпочав роботу на посаді радника? Ну, вчора я вже офіційно про це підтвердив, про те, що мені призначено, про те, що я буду працювати з Сергієм Марченко, як з Міністерства фінансів, і вже так. Добре, тоді тебе як спеціаліста питаю, чи ти аналізував уже бюджет 2020, що чекає Україну і який буде курс долара, що, мабуть, найбільше зараз цікавить українців? Ну, про те, що, наприклад, ми зараз бачимо, йдуть постійно розмови про те, що в Україні буде дефолт, про те, що починається економічна криза, про те, що я можу говорити відверто і відкрито, що в Україні зараз нормальна економічна ситуація. Тобто, тоді, наприклад, я бачу про те, що, звичайно, що коронакриза, вона зробила свій такий відтінок на економічній ситуації в Україні. Але так було, ну, по всьому світу. Тут ми бачимо і падіння ВВП, які є в Україні, і є в європейських державах. Але ми можемо сказати про те, що в європейських державах воно йде більше, ніж в Україні. Звичайно, що ситуація, яка є зараз в Україні, вона хибка. Але міністр фінансів, він, ну, ми можемо бачити про те, що він її врятував. Тому що пенсіонери отримували пенсії, державні службовці отримували зарплату. Звичайно, що були проблеми, але ми поступово виходимо з цього. А що по курсу долара? Ну, по курсу долару він коливається, але немає якоїсь критичної похибки. Які плани та завдання ти ставиш собі на найближчий рік? Ну, звичайно, про те, що розвиток у сфері, де я зараз працюю. Я не знаю, як буде далі, тому що, ну, в нашій країні взагалі щось складно казати наперед, але, ну, і по діяльності радикальної партії, діяльності, яка, наприклад, була на виборах, ми всі бачимо, що, наскільки я ефективно і плідно працював. Я думаю, що така тенденція, вона буде і надалі. Як ти поєднуєш дві справи – політику і бізнес? Він же, ну, якщо його починати, він вимагає досить багато часу. Ну, стосовно, наприклад, політики. Тобто я зараз не є там членом ніякої політичної партії. Я, наприклад, ось я вже бачу про те, що там і мені вже пише там Фейсбук, ну, довго написала, але ось так, як вчора я вийшов такий публічний простір, вже почали там писати про те, що купив посаду, корупціонер, там ти такий, там Зеленський, там ти його критикував. Я не маю абсолютно жодного відношення до Зеленського, до «Слуги народу», там, до «Голосу» або там, до будь-кого. Тобто я зараз є як найманий працівник. Наприклад, якщо буде відставка Кабміну, буде, наприклад, звільнення міністра фінансів, тобто я також не буду працювати радником міністра фінансів. Тобто я не є членом політичної партії, я ні за кого абсолютно не агітую. Так, наприклад, як і раніше критикував за дії окремих політиків, або, наприклад, якісь партії, я так і надалі буду це робити. Ким ти бачиш себе через декілька років як політик?
ти вже будеш, ти бачиш себе міністром якогось міністерства чи депутатом уже? Що ти хочеш? Ну, звичайно, що в мене є політичні амбіції, тому що я це зрозумів ще мабуть, у 20 років. А після того, як я пішов на виборчий округ і по результатам я побачив те, що за мене проголосувало там більше тисячі людей. Єдине, що у межах там мажоритарного округу це не набагато кількість. Але про те, що, наприклад, у 23 роки люди прийшли підтримати мене, про те, що там напроти мого прізвища поставили якийсь список, повірили, звичайно, що це дуже сильно мотивує, і це є підтримка людей, яку ти відчуваєш. Яку подію ти вважаєш найвизначнішою твою у політичній сфері і якою ти найбільше пишаєшся? Це, наприклад, того, що я пишаюся, це діяльність на виборах. Звичайно, що я вибори програв, точніше, ми вибори програли з нашої команди. Але все одно люди підтримали, люди проголосували, люди повірили. Я пам'ятаю кожну людину, з якою я спілкувався, кожну людину, яка мені писала, наприклад, про те, що вона підтримує, кожну людину, яка допомагала, підтримувала. Я усім дуже дякую і можу відкрито сказати про те, що я завжди працюю чесно. Тобто там і в фотографіях, які були на виборчій кампанії, можна дійсно побачити те, що я постійно спілкувався завжди з людьми. Тобто я міг і хотів допомагати, але, наприклад, я ж не міг там допомагати в якихось комерційних питаннях. Тобто я не маю такого змоги. Ти казав, що ти жертвував своїм особистим життям. Ти хлопець симпатичний, а ще перспективний і розумний. Є у дівчат якісь шанси? Чи в тебе немає на це часу? Ну, звичайно, що є. І про те, що, наприклад, зараз така ось ситуація з сімейним життям, звичайно, що я їм жертвую, але, наприклад, я б дуже сильно хотів якісь мати там. То я із дитинства, наприклад, не відчував такого якогось сімейного тепла, тому що мати постійно була на роботі, тобто я там постійно, звичайно, що я там ріс у дворі якось там з іншими хлопцями, тобто було взагалі інші якісь питання. А якщо не секрет, а батько? Батько ще в дитинстві, так, він нас покинув. Тобто ви одні були з мамою, а ким твоя мати працювала? Мати, вона працювала продавцем у магазині. Ага, тобто це кошти зовсім невеликі були? Так, звичайно. Тобто ще коли, наприклад, я там маленький, мені було 2 роки тоді, нам дуже допомагала до бабуся, оскільки, наприклад, мати постійно була на роботі, а я був вдома там з бабусею. Тобто, звичайно, що кошти були невеликі, тому що, можна сказати, що мати, вона працювала на мене і ще й на бабусю, на 3 людей, які були в сім'ї. А як ти, до речі, вчився в школі? В школі я надзвичайно погано вчився і після 9 класу з найгіршим, мабуть, атестатом, який був, тобто я пішов у коледж. А як ти вирішив, яку спеціальність обрати? Ну, вже коли я навчався в коледжі, я тоді прийшов... Це ти в Києві навчався в коледжі чи в Миколаїві? Ні, в Миколаїві. Угу. Тобто, і коли я тоді... Мені було 16 років, я пам'ятаю. Мені було 14 років тоді. І я тоді прийшов навчатися, я пам'ятаю, що я був такий наймолодший взагалі в групі, який є. Тому що всім там було по 20 років, по 25. І там взагалі були інші люди з іншим вихованням. Я тоді зрозумів, що потрібно. Тобто я не хотів цього в школі, я не хотів цього на початкових курсах, але я хотів щось змінити. То я відмовився від усіх тих знайомств, які в мене були до цього. Почав вчитися і дійсно зміг. Мені спадає на думку, що ти такий активний і завжди в діяльності, тому що такі умови в тебе були з дитинства. Вам було важко з матір'ю, і ти повинен був уже щось вирішувати, щоб якось покращити ваш стан. Ти вважаєш, саме тому ти такий зараз активний? Ну, звичайно, тому що ще з дитинства, наприклад, звик до того, наприклад, якщо я цього не зроблю, наприклад, якщо я десь не отримаю грошей, не буде просто де їх взяти. До речі, а зараз дівчатам на замітку, які риси ти цінуєш у жінках? Чесність, відкритість і розумність. Вона має більше увагу тобі приділяти чи роботі своїй? Я не думаю, що взагалі вона повинна працювати. Тобто це буде залежати взагалі від дівчини, яка є. Тобто
кожен чоловік він хоче щось зробити для неї, хоче, щоб для сім'ї робити. Тобто, наприклад, найголовніше, щоб було таке бажання і була людина, для якої можна це робити. Тобто ти допускаєш, що вона взагалі може не працювати, а вона повинна бути стрункою обов'язково, чи вже як буде? Ну, я думаю, що немає різниці абсолютно про це. Найголовніше, щоб людина, яка є рядом, ну, ви повинні відчувати один одного. Що б ти побажав глядачам? Поважав би те, щоб ви ніколи не звертали ні на кого увагу. Вчора вже я побачив відношення до себе, там дуже багато повідомлень про те, що як призначили, як взагалі могли це зробити, корупціонер. Ну, я знаю, що цього дійсно не було. І я знаю про те, що ті люди, які пишуть про це, там анонімно, бо, наприклад, які пишуть публічно, вони мені ніколи не скажуть про це в очі. Я про них не пишу, тому що мені не цікаво, мені немає часу. Якщо вони про це пишуть, то ну, у їхньому особистому житті є час на мене. Це добре, я вважаю. Ну і наостанок я би хотіла провести коротке бліц-опитування, якщо ти не проти. Давай. Бажано відповідати швидко і навіть не задумуючись. Отже, розпочнемо. Скільки народних депутатів у парламенті? 450 за законом. Так, 423. Що краще, професіоналізм чи совість? Совість. Київ чи Миколаїв? Київ. Відпочиваєш на природі чи у нічних клубах? На природі. Ти порушував закон? Так. Який? Нещодавно сплатив штраф за перевищення швидкості. Сім'я чи кар'єра? Сім'я. Гроші чи влада? Влада. Краса чи доброта? Доброта. Багатий шахрай чи бідний, але чесний? Бідний, але чесний. Дякую тобі за це розлоге інтерв'ю. Бажаю тобі удачі в політичній діяльності. Ну, а вам нагадую, це був Ігор Білов, який у свої 24 роки вже є радником міністра фінансів України. Тож, якщо тобі сподобалося відео, постав вподобайку, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, та підписуйся на канал. А також напиши в коментарях, які питання мені задати Ігорю Білову при наступних зустрічах, кого і про що мені ще запитати у наступних відео. Дякую!